Фінансова фортеця України. Таку назву має нова стратегія, яку сьогодні презентував Національний банк. Вона сфокусована на спротиві російській агресії та відновленні України. Презентуючи документ, голова НБУ Андрій Пишний повідомив, що це довгостроковий план і спільне командне бачення розвитку Національного банку та усього фінансового сектора, зважаючи на війну. Стратегія має 5 головних цілей – стійка гривня, фінансова стабільність, праця на відновлення країни, сучасні фінансові послуги і ефективний центральний банк. Андрій Пишний також наголосив, що Нацбанк, незважаючи на всі виклики повномасштабного російського вторгнення, робить усе можливе для прискорення нашої перемоги. Окрім стабільної роботи всієї фінансової системи, співпрацює з міжнародними партнерами і швидко відновлює інфраструктуру на деокупованих територіях. Стратегія, яку ми сьогодні презентували, дає відповіді на дуже чіткі запитання. Що буде з гривнею? Що буде з фінансовим ринком? Як будуть розвиватися? На які етапи поділена діяльність на страховому ринку? Що відбуватиметься з мандатом? Або як Національний банк реалізовуватиме мандат щодо відновлення України? Яким чином ми будемо захищатися від можливих кіберзагроз? Що ми будемо робити на найближчу перспективу?